ранку, 6.45, ваші ваги перші факти четверга, 3 червня, у студії Юлія Сенек. Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради закон про олігархів. Як повідомили в Офісі гаранта, документ насамперед містить визначення, хто такі олігархи, і має стати першим кроком до ліквідації олігархічної системи в Україні. Закон уже проаналізували в партії «Голос». Голова фракції політсили Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі пояснив. У разі прийняття документа олігархом вважатимуть людину, яка відповідає, бодай, трьом з чотирьох критеріїв. Бере участь у політичному житті країни, має вплив на ЗМІ, є власником монополії та активів, вартість яких мінімум 2,3 мільярда гривень. Статус олігарха надаватиме РНБО. Олігархам заборонять підтримувати політичні партії, займати керівні посади в країні та брати участь у приватизації великих об'єктів. Закон діятиме 10 років з моменту ухвалення. Ковід потрохи відступає. За минулу добу в Україні додалося 2205 нових випадків, понад 9 тисяч пацієнтів одужало, але смертність все ж висока. 158 людей не пережили хворобу. Найбільше нових заражень зафіксували в столиці та Київській області. У решті регіонів статистика позитивніша. На Харківщині фіксують спад інфікувань. Кількість щоденних госпіталізацій зменшилася у 5 разів, однак і досі щодня висока смертність – до 0,2 пацієнтів. Все через тяжкий перебіг захворювання та ускладнення, пояснюють імунологи. У сумну статистику зараз переважно потрапляють ті, хто занедужав іще місяць тому. Трохи вщухла ворожа активність на передовій. Минулої доби на фронті обійшлося без обстрілів, однак найманці продовжують стягувати військову техніку та зміцнювати вогневі точки. Нещодавно російські окупаційні війська провели ротацію, відтак у них поповнилися боєприпаси. Після обстрілів чи ворожих обльотів квадрокоптером українські армійці дедалі частіше знаходять міни російського виробництва. Вони скидують сюди, мінують дистанційне мінування. Помки закидують. От. І зараз у них стали нові помки, які без самоліквідаторів. Вищий антикорупційний суд України заарештував екс-главу правління Приватбанку Олександра Дубілета. Заочно звинуваченому призначили запобіжний захід тримання під вартою. Нині Дубілет не в Україні. Його оголошено в міжнародний розшук. Нагадаю, у березні Дубілет та ще три топ-посадовці Приватбанку отримали підозри за розтрати понад 8 мільярдів гривень. Німецький лоукостер «Євровінс» виходить на український авіаринок. Борти літатимуть з Києва до Дюссельдорфа тричі на тиждень, починаючи з 1 вересня цього року. Вартість базового квитка – $50. У цю суму входить перевезення однієї ручної поклажі. Лоукостер «Євровінс» є дочірною авіакомпанією «Люфтганзи». Надзвичайно масштабний провал ґрунту стався у Мексиці. Гігантська діра утворилася на полі однієї з ферми в муніципалітеті Санта-Марія-Сокатепек. Діаметр провалля понад 60 метрів, глибина 15 метрів. На місце інциденту прибули представники Міністерства оборони. Місцевим наказали не підходити надто близько до діри. Причини її утворення ще належить встановити фахівцям. Екологи вважають, що аварія сталася через підприємства, що видобувають у регіоні корисні копалини. Зливи, грози та прохолоду сьогодні прогнозують на сході та півдні України, а от на заході та півночі визратиме сонце та потеплішає. Найхолодніше буде у Дніпрі, Запоріжжі, Донецьку та Херсоні від 15 до 17 градусів та дощ з грозою. У західних областях можлива мінлива хмарність з помірним сонцем і 18-20 градусів. Таку ж температуру слід очікувати і у центрі України. У столиці ж обіцяють, злив не буде, а температура в середньому триматиметься на позначці 19 градусів.